Мої вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні з незвичайною жінкою. Представляю вам дружину голови Закарпатської обласної адміністрації, пані Ірину. Доброго дня, пані Ірино. Доброго дня, Вікторія. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і наша локація така трошки незвична. Ми не в студії зараз з вами і не в якомусь кабінеті. Ми біля дерев'яної церкви. Чому? Тому що ви дуже активно розпочали пропагувати душу Закарпаття, як нещодавно сказав ваш чоловік у нашому інтерв'ю. Чим вас зачепила ця закарпатська душа? Ви знаєте, я перший раз побачила стародавні церкви закарпатські, мабуть, років 5 чи 7 назад, коли ми відпочивали родиною в Поляні. І якщо я не помиляюсь, це був Свалявський район, і ми зайшли в цю церкву. Я навіть не пам'ятаю, як вона називалася, в якому вона була селі. Але якесь відчуття тоді було, що це дійсно щось, що асоціюється з духовним життям Закарпаття. Тобто ну, ця церква, яка впитала в себе молитви, енергію багатьох поколінь, ну, це і є душа. Тобто це душа, яка постійно живе в цьому прекрасному місці в храмі. Розкажіть про ваш проект. Що він почався і що ви хочете показати не тільки закарпатцям, наскільки я знаю? Так дуже хотілося б не тільки закарпатцям це показати. Як звичайно, він почався з невеличкої розмови між двома знайомими про те, що от було б добре зробити якийсь цікавий проєкт, а який проєкт буде зараз витребуваним, і вирішили, що це може бути саме дерев'яні церкви. І, ну, тобто, з декількох варіантів це було для мене найближче. Найближче, цікавіше однозначно, і я думаю, що корисніше. Бо це, я думаю, що це з цього варто починати. Пані Ірино, як кажуть, випадковостей не буває, але, власне, цей величезний проект почався, можна сказати, з випадковості. Поділіться трошки більше, так? Так і є. Це, я думаю, що це Боже провидіння. Саме з цього багато років тому, до речі, це почалося дійсно з випадкового візиту в церкву. Перша такий міні-фільм, який ми вже побачили, це є про церкву у Гукливому, так? І загалом є 11 проєктів у вас. Так. Розкажіть трошки більше про ідею створення і чому ви за це взялися? Ну, для чого це вам потрібно, скажімо так? Тому що у вас багато клопотів, діти, родина, чоловік, бізнесові питання. І ось тут дерев'яні церкви, треба об'їздити всю область, з усіма познайомитися, подивитися, викопати щось таке, знаєте, що насправді чіпляє. Ну, ви знаєте, мабуть, в цьому поєднано декілька місій моїх як жінки, як дружини губернатора, як мами, яка дає приклад своїм дітям також. Тобто, ну і звичайно, починати хотілося з чогось духовного, з чогось, як сказати, дуже, ну, з того, що взагалі мені дуже близько. Тому виникла саме з дерев'яних церков це почали всі мої проєкти. Тобто це перший мій проєкт, і ну, з нього розпочалося все. І дуже хотілося і хочеться зараз, і я маю дуже великі сподівання на те, що дійсно мій проєкт буде цікавий не тільки в Закарпатті. Тому що, от, наприклад, вчора мені було надзвичайно приємно, коли там одна моя знайома закарпатка сказала: ти знаєш, от мій син подивився перший ролик і сказав: мама, давайте поїдемо всією родиною, нам треба побачити цю церкву вживу. Але хотілося, щоб дійсно ці церкви, ну, ці перлини, цю душу побачила дійсно ця Україна. І це перше. І друге, хочеться привернути увагу до стану цих церков, тому що, на жаль, більшість з них в досить поганому стані. Ці церкви, вони постійно потребують уваги, тому що вони дерев'яні, вони з натурального матеріалу, який постійно, на жаль, псується через вплив погодних умов, і, звичайно, треба за ними доглядати. А деякі церкви взагалі багато років навіть не реставрувалися. Яка церква вас вразила найбільше? Я думаю, що це буде неправильне питання, тому що тоді я, мабуть, ображу і жителів сіл з іншими церквами. Тобто, в кожної церкви є свої особливості. Ці особливості можуть бути, наприклад, в розписі храму,
або в якихось дивних таких проявах, наприклад, як в одній церкві, з часом, як кажуть місцеві жителі, проявляються ікони, вони стають все чіткіше і чіткіше, коли почали звертати увагу на цю церкву. Або, наприклад, відношення певної родини, як там в одній церкві, коли одна родина декілька поколінь доглядає цю церкву, тобто кожен свій вихідний приходить і щось робить для цього храму. Тобто, тому не можна виділити якусь одну церкву окремо, не можна. Вони всі різні, але всі неймовірні, дійсно. Були такі, біля яких просто хотілося плакати від безсилля, що вони руйнуються, вони в такому стані, якому вони? Так, були. Були дві таких церкви, але ж я знову хочу сказати, що це буде неправильно, якщо я буду називати, бо я б сказала, що там більше вплив людський і відношення громади призвело до такого стану. Знаєте, не хочеться говорити якимись такими банальними фразами, запитаннями, але загалом мета вашого проєкту – це не тільки показати їх так, десь відео. Тут є дещо набагато глибше. Звичайно, я хочу до них привернути увагу. Привернути увагу, по-перше, людей, місцевих жителів, тому що, як виявилося, жителі Закарпаття, ну, в основному містяни, з якими я спілкуюся, всі знають, що в Закарпатті дуже багато дерев'яних церков, але чомусь ніхто цілеспрямовано їх не відвідує. Тобто вони, вони не є тими, які їдуть, наприклад, на вихідні там, в це село або там 2-3 села побачити ці неймовірні храми, от як я їздила, наприклад. Так? Тобто я цілеспрямовано їхала 2 храми чи 3 за день. Це перше. Друге, звичайно, хочеться привернути увагу туристів, які подорожують Закарпаттям, тому що якщо ми покажемо, що в нас є не тільки, там, наприклад, гастрономічні родзинки, якісь, може, там, архітектурні, більш сучасні або етнічні, а ще в нас є дуже цікаві духовні об'єкти. Дійсно, Закарпатські церкви – це є духовні, ну, духовні об'єкти для відвідування. Наскільки є шанс про те, що Закарпатські дерев'яні церкви включать у велике будівництво? Так, це третя моя мета, до речі, бо після відвідування першої церкви, коли ми спілкувалися з чоловіком, я приїхала додому і розповідала, що ти навіть не уявляєш, що я відчуваю, і, мабуть, будь-яка людина, коли доторкається, тобто навіть просто до стін цього храму, або підходить до дерева, яке сторіччями росте біля цього храму, і коли бачиш, в якому жахливому стані ці об'єкти, то хочеться якимось чином змінити це, змінити, щоб це могли побачити не тільки ми, щоб це могли побачити наші діти і, дай Боже, діти наших дітей також. Але для цього обов'язково треба реставрувати ці церкви, їм треба приділити увагу. І тоді чоловік мені сказав, ти знаєш, а давай спробуємо включити їх в наступний рік в програму державного будівництва, яка присвячена буде якраз культурним об'єктам в наступному році. Бачите, ми повертаємось до того, що починали. Випадковостей абсолютно не буває. Так. Потрібно було, очевидно, щоб перший раз ви побачили дерев'яну церкву, закохалися в неї. І ось є шанс на відродження, є шанс на те, що все буде добре. Ми все віримо. Дай Боже. Пані Ірино, у вас велика родина, у вас 5 дітей. У вас чоловік завжди на важливих державних посадах. Так? Зараз він керує областю. Ви ще займаєтесь бізнесом. Скажіть, будь ласка, як все встигати і в чому секрет? В чому секрет успіху? Тому що виховання дітей, у вас дуже класні діти. Дякую. В чому секрет успіху, краси, досягнень? Я не знаю, це складно, напевно. Ні, це не складно. Не складно. Я знаю, що мій чоловік завжди пише, що це складно. Ну, але, знаєте, ну, це можна так розцінювати, знаєте, ну, якщо поставити на ваги те, що складно, і те, наскільки це прекрасно, то це що, ну, дійсно той позитив, а ті неймовірні емоції все одно вони переважують, і ну, ці складнощі вони просто розчиняються в цих посмішках дитячих, цих обіймах, цих пустощах якихось. Добрих словах, ну тому не знаю. Я просто пливу по течії і все. Пані Ірино, вам довелося пройти нелегкий шлях. В принципі, він і зараз не дуже легкий. Так, 5 дітей — це багато про що говорить. Я не знаю, що ваші діти їдять на сніданок. Так, скільки страв вам доводиться готувати? Скільки страв доводиться готувати на обід? Як це зібрати 5 дітей до школи? Важко?
Ну, давайте будемо поступово. Що стосується сніданку, то в нас це було насправді дуже важко до того часу, поки, ну, розумієте, як сказав мій чоловік, що в нас повинна бути військова дисципліна. От ми ну, сніданок, у нас тепер теж це певна дисципліна, тому що з вечора ми оголошуємо дітям меню, і вони вже, тобто на ранок, я вже, коли я рано встаю, я добре знаю, що буде їсти кожний. От, якщо в когось змінилася думка, ну вибач, але тут вже записано, що ти будеш їсти вівсяну кашу. Це твоєю рукою написано. А от те, що стосується зібрати, ну знов, звичайно, дітям треба допомагати. 10 разів нагадувати, іноді посварити, іноді пожурити. Але ну, в дітей при підтримці батьків завжди все виходить. Треба тільки в них вірити і дійсно завжди їм допомагати. Ви завжди хотіли мати велику родину? Тому що 5 дітей в наш час – це, ну знаєте, це багато хто скаже, можливо, багато. Я не знаю. Ви мріяли про те, коли одружувалися? Ну, стільки ж у нас дітей буде, ні, я не знала. Ні, не мріяла. Ну, але я навіть не знаю, як зараз може бути по-інакшому, я не знаю. Вам доводилось нелегко, очевидно, в ті часи, коли ваш чоловік був на війні, коли він був у зоні АТО? Так, це був найскладніший час. Да. Це був дійсно найскладніший час. І були такі моменти, коли, наприклад, не було можливості дізнатися, де знаходиться мій чоловік на протязі тижня. Навіть один раз було, що на протязі 2 тижнів я не розуміла, що відбувається з ним. Ну, в такі часи просто якось, мабуть, вимикаєш всі свої емоції і ну, катишся далі, йдеш, тому що тобі треба зібрати дітей, піти на роботу, тому що від тебе залежить доля багатьох людей. Якось підтримувати дітей, посміхатись, щоб своє хвилювання і негатив не перенести на них, бо, мабуть, дітям це було б ще складніше. Складно, але, слава Богу, ви знаєте, цей період пройшов, і я насправді рада, що він був, тому що він допоміг мені трошки більше повірити в себе, в свої сили. Ви кажете, треба було йти на роботу. Ви працюєте? Так. Так, я працюю, я виробляю дитячий одяг. Так, я дуже люблю свою роботу. Завжди з задоволенням творю. Так. Коли встигаєте? Все? Ну, тому що чоловіку треба їсти приготувати, на роботу його зібрати, приготувати, вислухати всі проблеми, очевидно, деякі є, так? Тому що ну, ви ж не можете стояти осторонь. Звичайно, я завжди чекаю, коли чоловік повернеться додому. Зазвичай це дуже пізно буває, але, звичайно, дуже треба його зустріти, якось підтримати. Так. Я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, мабуть, в мене дуже хороша команда ще на роботі, яка вже сформувалася за багато років. І дуже часто мені на певні питання навіть не треба шукати відповідь, бо вона вже є. В той момент, коли виникає там якась проблема. Тому я дуже вдячна людям, які теж зі мною працюють і мають силу і бажання висловити свою думку і взяти на себе відповідальність. Це дуже важливо також. Так. Є моменти, коли хочеться просто опустити руки і сказати все. Ідіть всі, я не хочу нікого бачити. Я так і роблю. Ви так і робите? Ну, звичайно. Ну це не надовго. 5 хвилин. Ну щось таке, да. Щось таке, да. Ні, ви знаєте, я тоді вдягаю кросівки і біжу. Я просто кудись убігаю від цих проблем. Знаєте, тому що ну, зараз епоха соцмереж, так? Там всі виставляють лише найкраще. І це дуже багато так, комплексів так, створює так, для інших, так, для тому жінок, що так. Особливо для жінок, очевидно, так? Особливо для жінок, яким уже, скажімо, трошки за 20. Так? Тому що ну, не і завжди ми такі також, всі гарні, і старших, нафарбовані так. І так далі. З зачіскою, в нас такі слухняні діти, такі чемні, і вдома в нас завжди порядок. Так, це така суспільна думка, яку ми черпаємо якраз від соціальних мереж, і в багатьох жінок я навіть бачу це на своїх знайомих і близьких подругах. Тобто таке враження, що всі повинні цьому стандарту якось співвідноситись. Інстаграм покоління. Слава Богу, ви знаєте, в мене немає інстаграму взагалі. Мені це ну, не потрібно. Ви колись думали про те, якими ви хочете побачити ваших дітей? Ким так. Ви їх хочете побачити? Так.
я про це думала, але ми намагаємось не диктувати свої бачення і не нав'язувати свою думку дітям. Єдине виключення – це музична школа, бо донька старша не хоче категорично займатися, але я вважаю, що це дуже важливо, і я таки її змушую. Оце, мабуть, єдине питання. Про військову дисципліну, про яку ви згадали, не йдеться? Ні, військова дисципліна – це всього лише інструмент наведення порядку і запорука того, що батьки просто, ну, не втратять здоровий глузд, всього-навсього. І взагалі-то дітям це теж дуже корисно, тому що діти розуміють, на що їм очікувати і, ну, які алгоритми їм використовувати там, в певних ситуаціях. Тому ні. Вас часто можна побачити по суботах особливо, так? В не дуже приємних місцях Закарпаття, на стихійних смітниках, разом з дітьми, разом з чоловіком. Що діти кажуть на такі речі? Вони, може, краще десь погралися? Спочатку був певний спротив. Був дійсно певний спротив. Причому, як не дивно, я думала, будуть проти молодші діти, але якраз старший син, він був дуже обурений, він не розумів, для чого це робити. Він казав: «Мама, ну що це таке? Ну я візьму мішок, ну один мішок сміття якогось не беру, він же ж нічого не змінить». І я тоді йому сказала, що, кажу, ти знаєш, синку, дійсно, один мішок нічого не змінить, але якщо один мішок набереш ти, другий мішок набере там Ігор, наш молодший син, третій мішок тато набере, і, дай Боже, наш приклад наслідують місцеві жителі, і кожен витратить годину-півтори свого часу, хоча б раз на тиждень для того, щоб прибрати те, що вже покинуто і не буде смітити далі, то ситуація дуже швидко зміниться. З геометричною прогресією, навіть скоріше, ніж ми можемо очікувати, якщо зміниться свідомість. Навчаємо прикладом. Навчаємо прикладом, так. І я хочу сказати, що вдома ми теж сортуємо сміття. І діти вже привчені, вони знають, що там пакет можна кидати туди, скло треба віднести сюди, папір там, в цю коробку покласти. І, ну, це теж, я хочу сказати, набагато зменшує об'єм і кількість сміття. У вас, скажімо так, неофіційно статус першої леді Закарпаття зараз, так? Дружина голови ОДА. Це не обтяжує, це дає якісь додаткові обов'язки. І наскільки ви публічна людина, наскільки ви хочете, щоб всюди вас показували, світитися? Ви знаєте, це перше взагалі моє інтерв'ю, і я дуже добре усвідомлюю, що після цього інтерв'ю мене, можливо, почнуть пізнавати. І для мене це новий досвід. І, якщо чесно, я навіть цього трошки побоююсь, бо я геть не публічна особа взагалі. Але я розумію, що треба до цього звикати. Діти вже звикли до Закарпаття? Так. Так, ми вже тут, діти вже тут 3 місяці, і вони зараз пішли в школу на Закарпатті. Молодшу донечку, ось ми будемо, я думаю, вже в найближчий час оформлювати в дитячий садочок. От, це буде її перший дитячий садочок. Але вона вже займається музикою, тут вже 3 місяці ходить, відвідує музичну студію. Ну, їм дуже тут подобається, дуже, дійсно. Вони знайшли багато друзів. От. Пан Олексій казав, що за 3-4 місяці він уже закарпатець, він уже окремі слова навіть по-закарпатськи вимовляє. Так, відомо, навіть трошки так з цього там шуткуємо буває. Ми так навіть між собою розмовляємо так. Да, це дуже, дуже красива мова, дуже красива і колоритна мова. Пані Ірино, якщо так окреслити, знаєте, загалом, я не говорю про якісь рецепти успіху, рецепти, але що має бути в душі, в жінки людини? Це має бути віра, це має бути надія, це має бути любов, щоб ось все було так в гармонії. Ну, я ж бачу, ваші очі світяться, вони випромінюють добро, знаєте, це... Дякую. Це не є, ну, скажімо, як десь ми звикли, так, якісь холодні бізнес-леді, там, чиновники. У вас... Це дуже приємно так, чути, я такою не так. хочу, бо я не хочу бути холодною бізнес-леді. Ні. В чому ваша ось така залюбленість в життя? Є якась кредо, сенс? Я не знаю, мені просто, мене, мабуть, життя просто балує, тому що я кохаю свого чоловіка, я вдячна Богові за те, що в мене живі батьки, я вдячна за те, що в мене прекрасні здорові діти, тому вірні друзі. Ну, я дійсно щаслива людина, тому, ну, тому, мабуть, все, що я роблю, я завжди роблю з любов'ю, з натхненням. Взагалі, задача жінки – це, я не знаю це слово на українській мові, – созідать. Тобто, ну,
Ну, так і намагаюся будувати своє життя. Створювати, нести любов. Це так, створювати і нести любов. Це задача жінки, так. Що скажете закарпатцям на завершення нашої розмови? Хочу сказати, що мені дійсно дуже комфортно тут проживати. І в мене іноді таке враження, наче я тут провела не 3 місяці, а більшість свого життя. Тут прекрасні люди, дуже цікаві і красиві жінки. Люди посміхнені, вони, можна сказати, навіть безтурботні. Тобто вони так само живуть і насолоджуються життям. І тому ну, дійсно і мені, і моїй родині тут дуже добре і комфортно. Хочу попросити, мабуть, з огляду на цей мій проєкт, мабуть, більше звертати, може, уваги на ті прекрасні місця, на ті прекрасні локації. Я сподіваюся, що дерев'яні церкви – це тільки початок, і ми знайдемо щось дуже цікаве, щоб теж можна було презентувати і закарпатцям, і взагалі Україні, а може, і не тільки Україні. От. І тому хочеться побажати і попросити цінувати те, що є на Закарпатті. Це і люди, і архітектура, і прекрасний клімат, і дуже цікава кухня. Тобто, ну, тут все неймовірно і прекрасно. Дякую вам. Дякую. Звертаюся до наших глядачів. Цінуємо те, що маємо, несімо любов, і тоді обов'язково все буде добре. Такою видалась у нас розмова з дружиною голови Закарпатської обласної державної адміністрації пані Іраною.